пейзажі тут просто неймовірно казкові. Красуні, ну все, Ужгород, рятуйся. Подивіться на цих поліцейських. Ви розумієте, да, що чекає місто Ужгород? А дивися, в нього мухи на оці. Йому це не заважає? Даже не знаю. Як його звати? Його Василь. Василь? А то Каштан. То ж треба. Мого тата звати Василь. Добре, що не Каштан. Василю. Я все поняла. Коні продаються, хижі строються, корови доїться. Все. Значить, у Репинному все гуд. Слава Ісусу Христу! Ви з Репинного? Я не побоюся назвати село Репини одним із наймальовничіших у Закарпатті. Не так давно я вже частково вам його показувала. Посилання на відео буде у кінці програми. Закуте Карпатами село нагадує справжню оазу, а охайні вулиці виглядають набагато респектабельніше за аналогічні села, розташовані по той бік кордону із Євросоюзом. Ну ось, посудіть самі. Тут по селах люди люблять робити свій невеличкий бізнес просто у власному будинку. І скажу я вам, що це дуже непогане рішення, тобто вбивають відразу двох зайців. Наприклад, перший поверх вони залишають під бізнес, як у даньому випадку. Бачите, мікс-маркет. Будівельні матеріали, кріпильні елементи, господарські товари, продукти. А на другому поверсі господарі і живуть. Ось тут у них такий, бачите, кафе-магазин. І ще по старинці там залишилася відмітка КОП. І ось оптова продажа зерна. Тут у них знаходиться міні-маркет. Теж я так підозрюю, що це приватний будинок і перший поверх його займає невеличкий бізнес. А тут у нас кафе. Кафе-магазин «Еліт». Дивіться, нас супроводжують такі краєвиди, що просто можна з розуму зійти від їх мальовничості і краси. От я вам зараз збільшу. Ой, зараз я покажу вам щось дуже-дуже гарне. Подивіться, яка арочка, з якою любов'ю вона зроблена. О, мабуть, під такою арочкою хотілося б ходити. І ворота, вон які. Непрості, незвичні для села, правда? Є такі закуті високими парканами, схожі на якісь замки. Тут так само є такі старі хатки. Ось такі мальовничі будиночки збереглися у селі. Бачите, для них притаманні. Такі довгі веранди вздовж цього будинку. О, а є такі ось гарні зруби. Абсолютно новенькі. Ви самі зрозуміли, всякі тут хати. Школа доволі охайна і доволі велика. Я думаю, що вона запросто справляється зараз із напливом дітей. Цікавий факт. Якихось 120 років тому на усе Репини і сусіднє Лозянське був один єдиний учитель. 3 дні він учив дітей у Репинному, а 3 у Лозянському. Через річку моста не було, тому під час повені занять у школі також відповідно не було. Тут просто чудесні клумби і чудесні квіти, висаджені перед школою. Стоїть отакий пам'ятник, другий. Світовій війні. Ось така меморіальна дошка і написано «Мати жде свого солдата». Це ті люди з села, які загинули, ось, бачите, в 41-45 році. Ну і, звісно, ми не могли не відвідати головне, адже Дмитрівська греко-католицька церква Репинного має не тільки поважний вік, майже 250 років, але й особливу історію. І чомусь обшили бляхою, що, будемо відверті, виглядає доволі потворно.
Річ у тім, що у радянські часи антирелігійна кампанія призвела до того, що переважна більшість дерев'яних церков у Закарпатті згоріла. Так сталося і у сусідніх Репинним селах, Майдані та Соймах. На початку 70-х і тут була спроба підпалу, однак селяни встановили чергування і не допустили варварства. Однак із заміною влади біди, що спіткали церкву, не припинилися. На жаль, на початку 90-х було перемальовано стародавні ікони, а восени 1995-го всю споруду оббили цією самою бляхою. Греко-католицька єпархія, а саме єпископ Мілан Шашік, заступилися за стару церкву. Завдяки їм було розроблено план повної реставрації. А римо-католицька дієцезія німецького міста Кьольн за посередництвом французького журналіста Домініка Комбета виділила кошти, аби тієї бляхи позбутися. Ну і де ті кошти, ніхто не знає. Втім, все як завжди. Але знаєте що, от бляха бляхою, і чим би там церкву не оббивали, не обшивали і не похабали, але церква завжди є церква. І отак присісти і відпочити у тіньочку під її захистом завжди приємно. Така смішна історія зі мною приключилася. Мені сказали діти, що священик живе за церквою, можете піти з ним побалакати. Я сказала, гаразд. І я от прийшла сюди за церкву, побачила цей будиночок і подумала, що там живе священик і справді. І звісно, я туди погрюкала, а там нікого нема. Але виявляється, це не цей будиночок, у якому живе священник. Я все переплутала. Насправді, мені хотілося більше дізнатися про ту загадкову історію з планом перереставрації, яка так і не відбулася, адже ледь не пів Європи намагалося допомогти. Так? А я думала, хлопці, що ви мені показуєте на ту хатинку маленьку, яка там за церквою. Ну все, от мої провідники мені вказали на мою помилку. Ну звісно, що це я дорепа така, от все ж зрозуміло. На воротах хрест. Хіба можна було таке переплутати? І тут я собі подумала, для чого ворушити старе, якщо всіх все влаштовує. Якщо хтось знає про цю історію більше, напишіть мені у коментах. Дітвори доволі багато в селі. Розгулює. О, наші знайомі дівчата. Про Лізу та Лілю я вже розповідала у минулому випуску. Саме вони допомогли нам знайти пам'ятник останньому опришку, що знаходиться на околиці села. Вдруге, ми зустрілися не випадково, і дівчата мені пояснили, чому. Про наш музей в школі. Так. Я вам хочу показати, який він. Музей у нас, чого? Багато як старовинних речей там. У музеї. Так. Ми там ось діти. А зараз там зачинено? Так. Ми зараз не потрапимо у музей. Покажіть. Дівчата так захоплено і з любов'ю розповідали про школу, що мені захотілося сказати дякую вчителям за таке виховання. Там багато вишиванок старовинних. Тобто це музей історії села, так, старожитності, які супроводжували це село впродовж багатьох років його існування, так? У нас є свій канал Репинський ліцей Міжгірської селищної ради. І чудесно. Там дуже багато, і там і музей наші зняти, як ми виступали, вишиванки, як ми сколько надбали. Так. Дівчата, я зрозуміла, до вас треба повернутися восени, коли почнеться навчальний рік, і ми зможемо подивитися музей. Розказати, щоб ви потім до нас. Ми приїдемо, це дуже цікаво насправді. Єс, ви зрозуміли, як класно мати свій YouTube-канал. Діти самі побігли за мною, подумали, що їм гарно розповісти треба. Запропонували мені теми, мені дуже прикро, що зараз літні канікули, і ми, направду, не можемо зайти з ними в школу і подивитися їхній музей. Але те, що вони так щиро відгукнулися нам, пішли нам на зустріч, це дуже і дуже зворушливо і приємно, погодьтеся.
Тим часом Ліза та Ліля запропонували нам іще одну екскурсію. І за час нашої дороги не залишилося, напевно, жодної теми, яку би ми не обговорили. Але якщо у людини багатий внутрішній світ, і вона вміє собі організувати життя, то не залежить, де вона живе. У нас село чудове. Мені дуже подобається тут. Я б не проміняла його ні на яке. Треба сіно гребсти. Правда, да? Так? Ой, ну я ніколи не повірю, що такі дівчата ходять сіно гребати. Так. Правда, да? Так. Ну, тобто, вас, залюбки, можна брати заміж, тому що ви, я розумію, вмієте все. Так. І які у вас плани на майбутнє в житті? Тут лишитеся чи поїдете кудись? Ні, я хочу до Ужгорода. Так? Так. Я хочу на поліцейську. Ти хочеш на поліцейську? Так. Ти диви, яка смілива дівчинка. Але знаєш, що всякі бувають у поліцейській ситуації. Мені дуже подобається, але ще не знаю. Ти, напевно, американських фільмів передивилася. Я зрозуміла. А Ліля що хоче? Тоже на поліцейську. Тоже? Да. Ну, та ви дві красуні. Ну, все, Ужгород, рятуйся. Подивіться на цих поліцейських. Ви розумієте, да, що чекає місто Ужгород? Що довше ми йшли, то більше здавалося, що знаємося 100 років. Напевно, це найтепліша зустріч з усіх сіл, де довелося мені побувати. Привіт, пес. Гарний який твій. Як звати? Зевс. Як? Зевс. Зевс? Ого, та ти Зевс справжній. Та ти у нас із міфології. Ви вже, напевно, втомилися від цієї інтриги. Куди ж вони ведуть нас через усе село? Ну, так помалі, ще два рази прогулявшись з дівчатами селом, ми скоро будемо тут як свої, нас будуть усі впізнавати. У ході розмови з'ясувалося, що Ліза з якихось причин краще збирає гриби, аніж Ліля. І здебільшого білі у той час, коли Лілі трапляються самі тільки лисички, що теж, по правді кажучи, зовсім непогано. Я піду там білий. Слухай, то називається майже сиренчо. Так, мабуть. І це ягід я вирвала найбільше, чи можна. І то завжди якось так. На яфини, да, виходите? Так, так. Ми просто називаємо чорні ягоди, чорниця. Ага, чорниця. Щоб ви розуміли, по-закарпатськи сиринча – це щастя, удача. Тобто Ліза хотіла сказати, що їй щастить. То це оці ваші коні? А що, вони самі по собі пасуться? Нічого собі, а ви не боїтеся, що вони кудись утечуть? Чи вони спутані ноги мають? Ти дивися, точно спутані ноги має. А це він і вона? Це парочка? Ні. Це два хлопчики. Ну, так, можна? Ой, здорово. А дивися, в нього мухи на оці. Йому це не заважає? Даже не знаю. Як його звати? Його Василь. А то Каштан. То ж треба. Такого тата звати Василь. Добре, що не Каштан. Василю, ти золотий такий. Такий хороший. Який же він гарний. Так ти кажеш, у вас було 10 коней? Так. На зимку тато все собі 10 коней, а на літку, коли треба робити, 2 оставалося. А що він, куди він їх їбав? Він їх продавав, від нього люди все беруть коні. Бо вони усі худі, а вони їх не годують, а тато все піклується за них, дуже дбає про них. Косить теж, тато? Так. Він якийсь просто всюди сущний. Бабка відала корову. Дві корови. Ну, це добре. Зараз в наші часи це дуже важливо насправді. Що є корова, значить є молоко. У нас теж корова, свині, кури. Та з вами взагалі вже все понятно. Я вже все зрозуміла. Собак, два коні. Правильно, я все зрозуміла. Ага. А ти котів любиш, так? Я і собак, і котів, лише котів найбільше. А скільки у тебе котів? 6. Мама мій. У мене було 6. Боже, дівчата, що ви з ними робите? Що ви з ними робите? У мене всіх так файно всіх звати. Ну, наприклад. Василій. Чудесно. Вася, ще один Вася. Вася кінь, Вася тато, Вася кіт. На коні продаються, хижі строються, корови доються. Все. Значить, у Репинному все good. Ой, дівчата, завидую вам.
Може мені дійсно, отак послухавши вас, переселитися в Репин. Ми будемо вам дуже раді. Ну і навзаєм. Звісно, не існує села, у якому ну прямо все ідеально. І Репинне також не виняток. Помітили ми і величезні діри у мості, через які ходять і дорослі, і діти. І повз отруйний борщівник неможливо байдуже пройти, що скидається уже на справжні хащі. Ось, бачите, що робиться, якої висоти він росте. Я умисне стала тут біля борщівника, щоб ви бачили, у яких масштабах розростається це лихо. І відсутність велодоріжки тривожить, чи хоча б якогось безпечнішого узбіччя. Бо серце завмирає щоразу, коли машини пролітають повз дітей на велосипедах, яких тут ну дуже багато. Такі безпечні, я вже сама за них хвилююся, щоб щось не сталося. Обережні будьте, дивіться на машини, міркуйте. Дивно, чому про це не подбали, коли клали дорогу. Але сьогодні мені не хочеться критикувати. Знаєш що, село Репинне, за твої пейзажі, за твої краєвиди я пробачаю тобі усе. І сміття, і борщівник, і, до речі, Ліля і Ліза, вам привіт. Побачимося незабаром. Ну а як інакше? Ми ж тепер просто зобов'язані відвідати ваш диво-музей.